Усім привіт! Халло зузамен! Мене звати Мар'яна Лазорко, а це рубрика «Слово дня» у «Файному ранку». Недарма сьогодні на дошці ви бачите музичний стан, адже тема сьогоднішнього уроку – музичні інструменти. Перше слово – королева усіх музичних інструментів – скрипка, die Geige. Мабуть, найгучніший музичний інструмент – це барабан, die Trommel. Ну і як ж без гітари? Ді гітари! Чули, як звучить собачий вальс? Так от грають його на фортепіано. Das Klavier. В давні часи арфу вважали інструментом богів. Die Harfe – арфа. А сьогодні ми вивчили музичні інструменти, і я бажаю вам слухати тільки гарну музику. Та гарного дня! Schönen Tag noch! Па-па!